У нас в гостях Руслан Мазуренко, художник. Я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Ну і перше, що запитаю, ви сьогодні не з пустими руками, ви сьогодні з картиною. Що це за картина? Розкажіть нам, будь ласка. Ну, це картина, яка мене взагалі переслідують такі образи фіолетові, якби феї, можна так сказати. Я їх, якби, вони мені сняться, бувають такі образи, я їх просто переношу на картину. Коли я їх пишу, вони в процесі твору написання картини, вони в мене возникають такі. Ну, але про канарейку, це тут в мене саме головне, що моя пташка, яка вже померла, можна так сказати, я їй написав те, що я хотів відобразити і залишити всегда, ну, якби... На і полотні. Вона тут навіть залишила сліди. Так, да, вона залишила те, що вона здьобала ось краску. Тут, бачите, ось тут краска є, а тут немає. Ось вона сліди. Вона свій зробила тут підпис. Клас! І залишилась тепер завжди. Клас. Ну, явно вона від краски померла. Ну так, да. Але тепер вона... Серйозно, так. В якому стилі, розказуєте, ви малюєте? Так, що це переважно за картини? Тому що ті, що я бачила, це в основному якісь або натюрморти, або пейзажі. Ну, я якби така, якби абстрактний стиль у мене. Ну, стиль я навіть, то, що відчуваю в душі, то й пишу. Просто беру холст, стаю, починаю, і в процесі в мене ці образи появляються. Ну, я починаю, я не знаю, що буде. На картині, в процесі, там пішло, там мені приходять ці всі образи, я здаю таку картину. А образи приходять від якихось життєвих ситуацій? Чи ні, в мене буває з дитинства мене переслідують такі образи, чоловічки, можна сказати так, в шляпах, повністю чорні. Так. Це, ну, яке, можна сказати, містика, ну, я вірю в це, що є щось сили, які вселенна, і ми не одні. Є, що допомагає і мене веде. І так. Я в це вірю, я їх переношу на свої полотна. Тобто ось це привело тебе до художньої майстерності? Ну, ні. Я якби з дитинства хотів бути художником і поступав в інститут, закінчив. І, ну, склалось так, що після інституту я почав працювати, попав на телебачення художником, так же. І паралельно познайомився всіх зірок, я всіх тягнувся завжди до зірок. І вони мене надихають. Зірки повинні, і через то я зараз виставку персональну відкриваю, яку і на вас запрошую, «Сузір'я зірок». Я написав серію портретів акторів, співаків, які мене надихали, які чудові люди, і просто вони мене надихають. Це звідки. Відомі якісь імена, да, всі, так? Всі відомі, ось всі відомі там від Олега Вінника до Лілії Ребрик і всі останні. А є якась зірка, яка надихнула тебе от найбільше за інших? Ну, мене більше надихає саме, як не ну, буде це не странно звучати, можна так сказати. Ну, творчість Олега Вінника, то що він своєю творчістю, його пісні мене надихають. Ну, і він людина класна, взагалі, я його поважаю і ціную. Ну, не будемо про одного, я в общем скажу, що ці всі сузір'я зірок, я хочу їх зібрати, і ця вся виставка для них. То, що я просто дарую їм, я нічого не получаю взамін, просто я хочу їм віддати це тепло і цю енергетику, якою вони мене зарадили, я хочу поділитися. Чим більше я наповнююся ця чаша, тим більше я її віддаю. Ти альтруїст в плані енергетики, як митець, чи просто по життю, як людина? Ні, просто я по життю. Я то, що відчуваю, то, що думаю, то і кажу, роблю, то, що відчуваю. Я більше йду на відчутті і якомусь такому, як де правильно сказати, на містичному, да. Я вірю, що якби що наша Всесвіт не один, і є десь паралельні світи, які кожному творчій людині, бо якби творчі люди, не дивлячись в які сфері, вони зв'язані з такими містикою. І не тільки я один так можу про це думати і говорити. Знову ж таки, дуже багато, наприклад, там
письменників чи поетів. Так, так? Так. Вони завжди тримали блокнот, ручку там біля свого ліжка, тому що якщо вони проснуться навіть вночі, їм потрібно було оперативно записати. Чи виникають якісь такі курйозні, можливо, навіть моменти, ситуації, так, коли от терміново хочеться творити, а ти десь там в якомусь ну зовсім нестандартному місці де незручно. Ні, я якби на цьому концентрируюся, я там не відволікаюся. Да, не відволікаюся. Якби коли я настроююсь, я знаю, що я пишу, я стаю, і я знаю, що в мене ніяких не буде там. А от все, що стосується пейзажів. Я люблю сконцентрування на чомусь одному. Пейзажі це видумані якісь картинки, чи це якісь реальні? Ні, пейзаж це ж природа. Ти передаєш те, що. Ну, тобто ви самі вигадуєте? Ну, як чи дуже часто змальовуєте? Ну, ні. Я більше пишу зараз творчі, то, що я відчуваю, і ці всі образи передаю. А давай, наприклад, ось цієї картини, що ти відчував? Що тут закладено? Яка твоя думка митця тут? Емоції? Це відображення жінки чарівної, вона якби вся сильна, яка несе чарівність, красу і якусь таку загадкову, скажімо, вона якби гадалка. Жінка це породжає все, все, як Адам і Єва були, два создані. Ось образ фіолетовий такий, і тут ще є ось один образ, в шляпі такий образ, що все проходить від маленького і до великого. І так само, як і люди народжуються і помирають, так і картини. Слухай, ну явно видно, що містика займає у твоєму житті таке, знаєш, серйозне місце. А можеш розказати про якусь ситуацію там, де прям було дійсно щось містичне таке? Ну, якби ситуацій таких в мене якби з кожною картиною, в мене проходить. Я відчуваю, де мені буває сни більше сняться. А що сниться загалом? Ну, от сниться, там такі бувають, тут я лечу, тут мене зустрічають такі образи, обходять кругом мене, іменно такі містичні в шляпах. І от це просто це треба відчути, це так не передасться в словах. Так. Буває, просинаєшся отак, і аж там в жарком такому. Так, і є один момент. Всі образи чомусь в капелюхах. Да. Так, а ти, можливо, ти чи сонник читав, чи, можливо, якось дізнавався, чому саме капелюх? От що це за символ такий? Ну, символ це більше, як сказати, якщо це символ капелюх, це якби символ ворожнечі, там можна так сказати, і відьмарства. Ну, я в цьому не бачу нічого такого поганого, і це наоборот казковість, і шляпи це чарівність, гламур. Так, а добре, я хочу все ж таки. Жінки дуже красиво виглядають в шляпах. Ну, люблю не всі, жінок, не всі. Шляпа. Ні, ну, мені дивлячись, як шляпа, розумієш? Теж важливий момент. Хочеться продовжити тему. Чи була в тебе якась містична складність у створенні картини? Ну, тобто, дивись, ти... Ні. Я пишу з чистою енергетикою, і якби я тільки на позитиві це все. Без ніякого там нахилу містичного, це ні. Я віддаюся повністю картині з чистою душею. Хто твої поціновувач? Чи фанати, не знаю, ті, хто люблять твоє мистецтво, люблять, не знаю, купують твої картини, ходять на виставки. Що це за люди? Досліджував якось? Ні, я над цим не задумуюся. Я пишу і віддаю, я як написав картину, це як народження дитини. Ти її виростив і віддав, все. Вона полетіла, і я ніколи не задумувався там над цим, хто мене відсліджує, там кому, якби... Мистецтво об'єднає всіх. Ну, це 100%. Ну, і знову ж таки... Культура і мистецтво, все починається з культури. Якщо культура буде на першому місці, все буде по своїх місцях. Були такі ситуації, коли, наприклад, там приходить якась людина умовно і каже, от я хочу от таку і таку картину, намалюй мені, будь ласка. І ти вже, власне, малюєш те, що людина хоче. Так, були моменти, замовлення були там на ресторани, там... які були замовлення, там мені було
Як важче малювати такі картини? Ну, в західному стилі. Ні, мені не важче. Я просто налаштовуюся на прохання замовника і виконую чітко по графіку його. А про що ти зазвичай думаєш, коли пишеш картини? От про позитив, а про який саме? Я більше з того думаю про людину, ту, для якої я це роблю. Люди мене саме більше надихають, їхні емоції. Так. І які емоції тебе більше людські надихають? А от коли буває, там приносиш чи дівчині, чи хлопцеві картину, портрет, і ці 5 секунд це емоції, так. Коли вона цим, як сказати, захоплюється, да, це круче нема, це як наркотики. Є там, хочеться допінгу, так. більше цю дозу увеличувати, так сказати. Воно просто, я виходжу, потім хоч сигарету від мене підкурить, то що така, заражають такою іскрою. Так. І чим більше, це доза підвищується, і я не знаю, коли це буде кінець. Ну, я розумію про ці відчуття, знаєш. Це дуже приємно, це відчуття тільки відчути потрібно. Так. І я тільки радий цього відчуття, і чим більше творю, і тим більше кайфую. Да, тим більше кайфую. Я радий кайфу це роблю. Я не думаю ні про що. Мені просто я більше нічим не насолоджуюсь. А чи є люди, які тебе, можливо, є в твоєму оточенні, так, надихають? Не знаю, сім'я, друга половинка, хтось з друзів. Ні, я якби дійшов до такої позиції, що краса і мистецтво врятує світ. І також кохання не можу... це така зрадлива штука. Чому? Ну, так, ми зараз підтримуємося до такого моменту. Можливо, ти почав писати саме тоді, коли не склалося кохання. Можливо, в пам'ять. Ні, в пам'ять це сильно буде посвящати картини в пам'ять кохання. Це... Так. Мистецтво, але ж зачепило, мистецтво, так? Мистецтво більш має велику ціну і... Але безкінечні. Все одно зачепило. Зачепило, так. Не можу не запитати про автопортрет? Автопортретів я не пишу. Ніколи себе не писав. Чому? І не хочу. Просто, автопортрет – це якби... Ну, досить багато художників малюють самі себе. Чому не виникає оцієї ідеї? Можливо, хочеться, щоб інший хтось намалював? Ні, я не люблю, щоб і мене, і сам не люблю. Я, як це буде? За кадром залишаєшся. Да, я віддаюся людям. Угу. Я для того, що відчуваю, і хочу їх лучше напишу, чим себе. Слухай, хочеться також уточнити позицію твою як художника, тому що кожний митець, так, він має в собі, в своїй творчості якусь певну місію. В чому твоя місія? Що ти хочеш сказати людям, аудиторії своїй? Ну, віддати в першу чергу, я хочу їх, я якось пишу кожній із них портрет, я якби їх... Вони для мене кожен як богиня і бог. То, що, а чому так? Не створюєш тобі кумира? Я кумирів не створюю. Я просто, навіть були б вони там в старому 5000 років назад, вони були б богами. Я відображаю сьогодення, буденність. Так. Енді Орхолос відображали Мерлін Монро і Кока-Колу. Він казав, що це... Що Кока-Кола має свою ціну, і Мерлін Монро, вони на рівні. Ага. А ти надихався Енді Ворхолом? Ну, якби надихався. Ну, якби я зараз в нашому живу періоді і відображаю те, що мене обкружує, які мене люди обкружують. Тобто сучасні? Сучасні, так. Да. Я сучасний, я все відображаю зараз. Але, можливо, є хтось, Я не планую там або майбутнє, або я відображаю сьогодення. Чи є хтось там з художників, які жили раніше, хто дійсно, ну, тобі подобаються його картини? Я не кажу, там надихає, там, чи кумир, ну, але відверто подобаються. Ну, як би сказати, мені кожного подобається творчість, ну, мені більше сучасників. От мене зараз якби представляє моїм куратором Арсен Савадов, виступає моїм куратором виставки.
І він побачив цьому, його зацікавили мої картини. Він побачив, якби, сучасного молодого художника, який несе світло до зірок. Так, Руслан, хочеться, є такий стереотип, що художник повинен бути голодним. А ти підтримуєш це чи ні? Ні, я до цього якось так 50 на 50 відношуся. Коли натхнення є, ти не думаєш про там, якби, про їду і про все. Ти просто пишеш, я як буває починаю картину писати, я буває там, наприклад, сідаю там о 8 годині вечора і встаю о 5. Я люблю писати на одному диханні. Щоб не проходило. Да. Ось ця емоція, коли ти входиш в цей, як би сказати, транс і пишеш. Я не люблю там, якщо вже відставив там на 3 дні картину, і потім натхнення пропадає, вона може стояти. Там місяць-два, але я люблю просто сразу. Я от надихнувся цією людиною і сразу відобразив її. Просто сразу, як на принтері, виплюснув цю емоцію. Це, знаєш, як кажуть і про пісні, тобто, якщо ти написав там перший рядок, ти мусиш вже дописати, бо буде не те. Поки є ця натхнення і ця іскра. Ну, от, власне, хочу, аби ви змотивували наших глядачів вашим власним натхненням, вашою іскрою. Що порадити, можливо, от, якщо навіть хтось відчуває в собі якусь там творчу таку жилку, але ніколи не намагався навіть малювати? З чого варто починати? Та всі можуть бути художниками. Ну, всіх можна навчити рисунку, там, живопису, але потрібно це відчувати. Потрібно це відчувати душею. Без духовного, якби, світу нічого не вийде. Потрібно віддаватися на всі 150%. Тобто потрібно просто більше відчувати. Потрібно не більше, просто віддаватися на повну цій професії, як можна так сказати, і просто завжди бути людиною і не забувати просто, що ти людина, і з цим йти по життю, правильно? Так. Руслане, ми дякуємо вам за те, що ви завітали до нас на ефір нашим глядачам. Мені дуже теж приємно. Нагадаю, з нами був Руслан Мазуренко, художник. Для вас, шановні, робимо цей матеріал іноді провокуючий, інтригуючий та навіть пікантний. Обов'язково підпишіться на наш YouTube-канал «Правда тут медіа», аби не пропустити далі. Ну і, звичайно, не забувайте тицяти на той дзвіночок, аби не пропустити нового відео. І, звичайно ж, коментуйте. Усі коментарі ми читаємо, і хороші, і погані. В будь-якому випадку нам приємно, що ви з нами слідкуєте. We'll be right back.